Слава Ісу, ви ще дивите програму «Грати, песик, дужка, гривня», знак питання, $0. Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. В Україні знайдено найромантичнішого народного депутата. Він з Радикальної партії, і це не Ляшко. Подарунок для коханої депутата-радикала Сергія Рибалки. У майже 50 тисяч гривень обійшлися еротичні світлини закоханої пари на бордах у самому центрі Нью-Йорка на Таймс-сквер. Утім, лідер радикалів Олег Ляшко насварив колегу за те, що той занадто романтичний. І наказав йому обирати, цитую, чи понтуватися перед своєю дівчиною, чи працювати в його команді. Понтуватися перед дівчиною чи працювати в команді Ляшка. Враховуючи, що Сергій Рибалка – найбагатший член Радикальної партії та її головний спонсор, для нього це справді складний вибір. Або Ляшко, або дівчина. Ось подивіться на цю дівчину. А ось на Ляшка. Видовище не з приємних. І тепер порівняйте і спробуйте зробити вибір разом з депутатом Рибалкою. Щоправда, мати дівчини все спростувала та заявила, що це вона купила доньці на день народження показ фото на Таймс-сквер. Мама? Мама дівчини теж не розгубилася. Жінка, яка нібито має приватні автошколи і може собі дозволити побалувати доньку, підтвердила ТСН і готова довести, що саме вона оплатила недешеве шоу. Отже, в Україні загублено найромантичнішого народного депутата. І знайдено найромантичнішу матусю дівчини народного депутата. Хоч мама і взяла провину на себе, лідер радикалів не став вибачатися перед паном Рибалкою. Останнім часом пан Ляшко взагалі дуже суворий до своїх однопартійців. Якщо ти щось зробив, або навіть нічого особисто не зробив, жди гніву від вождя. Сложить депутатский мандат требует лидер радикальной партии от своего соратника Игоря Попова, сына которого подозревают в ограблении по меньшей мере 6 столичных магазинов. Сина не виховав? Здавай мандат! Нібито понтувався перед дівчиною. Геть з команди! Це ж вам не якесь там хабарництво, в якому 2 роки тому звинувачували нардепа-радикала Ігоря Мосійчука. Я вибачаюсь за Ігоря Мосійчука, якщо він вчинив злочин. Хоча я в це не вірю. Я сказав, я в це не вірю. Я до останнього в це не вірю. Хабар тож не страшно для репутації партії. Чого людину з команди виганяти? Чи якась там несплата податків, у якій звинувачували цього літа нардепа Андрія Лозового? Якщо взяти мого колегу, мого заступника і побратима Андрія Лозового, то зрозуміло, що це помста Луценка за нашу позицію. З-під уваги суворого лідера Ляшка вислизнув гідний осуду вчинок ще одного однопартійця, який понтувався в дорогому ресторані, ганяючи на велосипеді поміж столами. Де гнівна заява? Немає гнівної заяви. Час вже вам перейменувати Радикальну партію у партію фарисеїв України. Або, якщо радикально скоротити, фу! Нарешті Вадим Рабінович став схожий на Леніна не тільки зачіскою, а й своєю безмежною любов'ю до дітей. Вчера был издан приказ Супрун о том, что детям на 15% украинским положено меньше питания вдруг с 1 января. Их надо меньше учить, меньше кормить. Що? Урізати дітям харчування на 15%? На дітях вирішили економити? Та коли ж ці бездушні бюрократи зупиняться? Хлопцям і дівчатам віком від 3 років кількість калорій на день зменшили в середньому на 15%. Пояснюють, нині діти менше рухаються. Менше цукерок та хліба і більше м'яса. Тобто нарешті хтось зайнявся здоровим харчуванням дітей? Адвокат ожиріння Рабінович, здається, переплутав сосиску з пальцем, а боротьбу з ожирінням називає голодомором. Сегодня я видел приказ, когда детям ограничили питание украинское. Написано «исполняющий обязанности Супрун». А мы что, обречены на это? Мы отменили законы. Там калорійність зменшена, тому що Это и есть уменьшение питания. 15,5 тисяч нових випадків ожиріння у дітей трапляється. Видите, бедные украинские дети от ожирения страдают. Ведучий намагався пану Рабіновичу натякнути, що потяг його демагогії звернув не туди, але у нього вже зірвало клапан популізму. Загалом я не знаю, какими словами сказать. Близько 70 тисяч. Послушайте, вы живете со мной в одной стране. Скажите, сильно наш народ от ожирения страдает? Так, ось послухайте. Загалом від ожиріння в Україні страждає кожна 5-та людина. Пане Рабіновичу, у вас, напевно, проблеми з зором. Все вам здається значно вужчим. Я співчуваю вам, бо ви, мабуть, переконані, що Рубенс малював кістлявих анорексичок. А с каких это пор дети украинские переедать стали?
Детям не хватает элементарных вещей. Є дві речі, які людина не спроможна зробити: задушити себе руками і зрозуміти хід думок Вадима Рабіновича. Іноді мені здається, що Рабінович – це створіння не з нашого світу. Він з реальності капасних гігантських м'ясорубок. Якщо через таку м'ясорубку пропустити будь-яку, навіть дуже хорошу новину, то на виході обов'язково отримаєш зраду, геноцид і хунту. Кто отменил статью Конституции номер 49, по которой мы с вами, независимо от требования Супрун, все обречены были на бесплатную медицину. Хорошую, плохую, среднюю обречены. Бачите? І що б їм не говорити, вони просто мелять, перемелюють все на фарш, де все змішується в одну однорідну масу. Все, мухи, котлети, причини, наслідки, мокре і тепле. Это уродина дегенератов обречены проходимцами и аферистами. І найбільше засмучує те, що цих м'ясорубок є багато. Вони сидять серед депутатів, вони ходять експертами на телебачення і мелють. Єдиний спосіб зробити так, щоб продукти їхньої діяльності не потрапляли у вуха, це зациклити їх між собою. Хай те, що перемелює одна м'ясорубка, одразу потрапляє у другу, а з другої у третю, а з третьої знову у першу. І м'ясорубки зайняті, і логіка не страждає, і діти не товстішають. Поки Вадим Рабінович викликає відразу, у нашому суді з паралельної реальності вже судять людину, що намагається емігрувати з України. Слухається зрада, вибачте, слухається справа Івана Гордієнка, який вирішив виїхати з України в Європу. Заслухаємо сторону обвинувачення. Країна стільки дала цьому пройдисвіту, а він хоче її кинути, як якусь першокурсницю. Скажіть прямо, чому ви хочете виїхати з України? Та все в мене добре, насправді, в Україні. І друзі, і робота. У мене медична проблема. Мені стає фізично боляче, коли я бачу обличчя політиків, а їхні обличчя скрізь. Проведемо слідчий експеримент. Внесіть, будь ласка, портрети українських політиків. Протестую! Вибачте, в залі можуть бути діти. Тиша, продовжуйте. І в чому ж полягає ваша проблема? І як на вас впливає Гройсман? Ну, дякую дуже. Тепер тиждень буде сходити. А покажіть йому Тимошенко. Приберіть Тимошенко. Дякую, пане суддя. Фух, на щастя, воно дуже швидко проходить. Ну, як і в Тимошенку свого часу. А як вплине на вас Ляшко? Протестую! Це взагалі незаконно. Ляшко не так страшно. Я вчора пройшов курс хіміотерапії. Ой, ні. Здається, рецидив Ляшкоми. Та ви що, звіря чи що? Приберіть це! Приберіть вас! Приберіть Ляшко. Дякую. Здається, мені десь щось в боці закололо. Продовжимо експеримент. А якщо ось так? Ага, піймався симулянт. Цей портрет – це нове обличчя в політиці. І ти ще не міг його бачити. Організм не обдурити. Так, з експериментом все ясно. У захисту є свідки, яких можна заслухати? Колишня дівчина мого підзахисного. Прошу. Доброго дня. Слухаю. Раніше Іван не цікавився політикою. Він був розумний, веселий, дотепний. Але потім він почав дивитися засідання Верховної Ради і став роздратований і злий. А одного разу... Ну що? Що? Що одного разу? Одного разу у вісні він крикнув: «Надія Савченко, наш президент!» А потім стало ще гірше. Просто його стало вивертати з однієї думки про якогось одного забутого політика. Ось дивіться, Кінах! Так, ну, добре. У обвинувачення є свідок? Так, ваша честь. Колишня дівчина підсудного. Вибачте, колишня дівчина підсудного щойно свідчила на захист мого підсудного. А колишні не такі. Ну, кажіть. Ну, що тут сказати? Свинюка та мерзотник. Спочатку він
кинув свою дівчину, а тепер кидає свою країну. Тобі не візу давати треба, тобі по морді треба дати. У нас безвіз. Подякуй Порошенкові. Весь цей час тут висів Порошенко? Так, вистачить вистави. Ми не в військкоматі. Ви готові пройти поліграф? Ничего себе. Ах, полиграф готов пройти меня. Проходь. Поки людство планує подорожі на Марс, вигадує електрокара та інший непотріб, радник мера Києва Олексій Кривопішин винайшов абсолютно новий метод руху міської електрички – по колу. У 2012-му, одразу після відкриття кільцевого маршруту, тодішній голова Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин реєструє патент на спосіб внутрішньоміських перевезень кільцева електричка. Патент на кільцеву електричку. А до пана Кривопішина електрички їздили лише в один бік і не поверталися назад. Що траплялося з машиністами та пасажирами, ніхто не знає. Подейкують, що вони створили поселення та назвали його Троєщина. І усі ці роки вони чекають на появу метро, щоб повернутися додому. Але потім Кривопішин знайшов вирішення проблеми. У жовтні 17-го комунальне транспортне підприємство та Кривопішин укладають договір, за яким він отримує 250 000 гривень патентних виплат. Але як патентне бюро могло прийняти таку дивну заявку? Ці заявки видаються під відповідальність заявника, і ми віримо йому на слово. В Укрпатенті працюють виборці Тимошенко. Вірять на слово і не перевіряють. Ну подивіться на Олексія. Як йому можна не довіряти? Компанії з орбіти керівника Південно-Західної залізниці виграли тендерів на обслуговування залізниці на понад 750 мільйонів гривень. Винагороду за рух електрички по колу Кривопішин отримав після того, як став радником мера Кличка. Геніальна схема! Треба і її запатентувати. А чому ви дозволяєте, власне, своєму раднику Кривопішину заробляти на кільцевій електричці? Песик робить гав, киця робить м'яу, а як робить електричка? Така з виплатами що? Я чув про цю ситуацію. Зараз я дав завдання зробити вивчення цього питання. Я знаю, як зробити так, щоб КМДА перестала виплачувати Кривопішину гроші. Треба оформити патент на те, що форма руху київської електрички – це не коло, а сумний мурахоїд. А поки Кличко вивчає питання патенту на рух по колу, ми поставимо йому наступне питання – про прапор. Прапор за 47,5 мільйонів гривень. Про намір встановити у Києві щоглу з найбільшим у столиці стягом України оголосив Віталій Кличко. У Києві збираючи поставити щоглу для прапора висотою 75 метрів за 47 мільйонів гривень. І, власне, питання до пана Кличка – навіщо? Своє рішення Кличко пояснив патріотично. У Дніпрі така сама патріотична щогла для прапора висотою в 72 метри обійдеться у 8 мільйонів гривень. Чому київська щогла настільки дорожча? Невже радник Кличка пан Кривопішин запатентував і рух прапора вгору-вниз? Трагедія, шок, відчай. Ніхто не може поставити правильний діагноз меру Одеси Геннадію Труханову. Отже, хворий має такі результати аналізів. Кілька журналістських УЗІ свідчать про те, що у Труханова є друге російське громадянство. Те ж саме показало МРТ бази Федеральної податкової служби Росії. Журналісти внесли особисті та паспортні дані міського голови на сайті відомства, і система видала ідентифікаційний номер платника податків Труханова в Росії. Ситуація ускладнюється тим, що сам Геннадій Труханов заперечує хворобу і відмовляючи від лікування. Натомість ми можемо спостерігати наступні симптоми захворювання. Ще у 2014 році окуліст виявив у Труханова антимайданівські погляди, що перейшли у хронічну, але приховану форму. Я хочу, щоб одеситы, которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили
Им нужно будет жить в нашем городе, им нужно будет ходить по этим улицам. Дерматолог виявив георгіївський висип по всьому тілу і на грудях. Вы считаете то, что происходила в Крыму российская агрессия, так как военный? Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия – это не агрессия. Гастроентеролог зміг записати у анамнез гостру форму сепаратизму. Навіть ендоскопія не знадобилась. Это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть. Вочевидь, хвороба вже зачепила мовні центри мозку, тому що у відповідь на запитання журналістів Труханов белькоче щось незрозуміле. Це фейк, не знаю, заліпуха якась. Цього тижня уточнити діагноз Труханова спробував народний депутат Мустафа Найєм. Хвилюючись за здоров'я колеги по політиці, він надіслав запит, тобто медичну картку Труханова, світилам з Генпрокуратури. Депутат Найєм отримав відповіді на свої запити. І тут найцікавіше. Почався класичний медичний пінг-понг. Від кардіолога до проктолога. УЗІ та МРТ у ГПУ робити не стали, а відправили Мустафу до іншої медичної установи – СБУ. Оскільки це їхня сфера відповідальності. У СБУ теж не стали оглядати Труханова. Натомість провели бюрократичну колоноскопію самому Мустафі Найєму. Переадресували його запит до міграційної служби. Вже можна передбачити, якою буде відповідь міграційної служби. Вовчак? Ні, але точно щось автоімунне. У міграційній службі точно скажуть, що у Труханова є довідка, він взяв її у російському консульстві про те, що він не громадянин Росії. У меня есть ответ Генерального консульства Российской Федерации в Украине, который был зачитан в Верховной Раде, с трибуны Верховной Рады, о том, что я не являюсь гражданином Российской Федерации. Так є чи немає? Який складний випадок і незвичні симптоми? Що ж з цією людиною? Здається, зрозумів. Подивіться на цю голову. Більярдна куля. Російський більярд. У мера Одеси Геннадія Труханова розщеплення громадянства. Метро – швидкий та зручний вид транспорту. Таке гасло київського метрополітену. Бо його працівники мають 2 ноги, 100% зір та не ходять в метро з дитячим візком або валізами. А може, взагалі ним не подорожують. На відміну від нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка. Для того, щоб людині на візку пересуватися на метро, існує величезна інструкція. В ній вказано, що мене обов'язково мають супроводжувати 3 людини. І це мають бути лише співробітники метрополітену. То ви мене не супроводжуєте? Да, раз я показую вам документ. А наше? Я не хочу. Опа, посвідчення, і тепер я йду сам. Ні. Без супроводу. Ні, ну що? Навіть якщо ви прийшли зі своїм супроводжуючим, ви не маєте права скористатися його допомогою. Ви маєте дочекатися працівників метро. І інколи це чекання може тривати від 5 до 30 хвилин. Але я завжди у всьому шукаю позитив. Під час очікування працівників метро можна навчитися чогось корисного. Наприклад, вивчити китайську мову. Ніньгао. Добрий день. Доброго дня. Що? Звернутися спинкою. Так. Тормоза є у вас? Є. До нас. Коли мені допомагають відразу 3 працівників метро, я мав би почуватися, наче індійський раджа. Стільки уваги, але цього замало. Де раб за пахалом? Де танцюристи в яскравих сарі? Де святкові слони? Де фанфари? Де салют? Цікаво, чи до завтра поїдемо? Як ви думаєте, доїдемо? Так. Ну, нормально. Ви ж зірка. Так. Я розумію, що всі люди різні і комусь дійсно може потрібна допомога 3 супроводжуючих, але мені не потрібна. Зараз інструкція забороняє мені пересуватись в метро самостійно. Опа, дякую. Через інвалідність я буквально маю менше прав, ніж інші пасажири. Хоча кілька разів мені таки щастило. Могла б людина ще якось підстраховувати мене позаду, якби я був слабший і менш впевненим в собі. Вуаля! Ви можете сказати, що самостійно спускатися ескалатором на візку – це небезпечно? А я можу вас запевнити, що це не більш небезпечно, ніж намагатися самостійно пересуватися підземними переходами на візку у всьому місті.
Це ж не означає, що потрібно заборонити людям на візках гуляти містом, якщо перед ними немає 3 супроводжуючих. Чи ви думаєте, що заборона – це універсальний вихід з ситуації? Ось тут, наприклад, немає ескалатора. Хіба цей спуск безпечніший за ескалатор? Пробуємо заходити, так? Ага. Опа, дякую вам. До речі, згідно інструкції, я не лише не маю права самостійно входити до метрополітену, мене як в'язня мають супроводжувати впродовж цього шляху. Етапом у метро з Лівобережної до станції Дніпро супроводжують. Хоча в'язень я так собі, бо мене інколи відпускають, якщо дуже попроситись. Це була ідеальна робота співробітників. Мене пропустили через турнікет. Потім мене запитали, чи потрібна допомога. Я сказав, що не потрібна, і я їду сам собі на ескалаторі. Я відчуваю себе нормальною людиною, ви не повірите. На одній станції працівники метро саджають мене в поїзд, дзвонять на іншу, щоб там мене зустріли, і знову, як маленьку дитину, супроводжували до виходу з метро. Якщо вже ви до мене ставитеся як до маленької дитини, то я й поводжуся інколи по-дитячому. Кажу метрополітенівцям, що виходитиму на одній станції, а потім в мене різко змінюються плани і виходжу на інші, щоб хоч якось позбутися цієї принизливої гіперопіки. Я розумію, що для деяких людей з інвалідністю супровід необхідний. І те, що київський метрополітен дбає про таких людей, це великий плюс. Але я хочу мати можливість подорожувати самостійно, бо всі технічні можливості в мене є. Тим більше, що у київському метро таки існують сучасні станції, де людина на візку може пересуватись абсолютно самостійно. Теорії. Бо на практиці нам ніхто не довіряє і доводиться півжиття чекати чергового, щоб запустити підйомник. А він навіть не горить. А інколи черговий може не знати, як вмикати цей підйомник. І доводиться чекати іще півжиття, іще півжиття. Добре, що в мене 9 життів. Для того, щоб продемонструвати інклюзивність станції, нам запропонували перейти на інший вихід, тому що тут не працює підйомник. А він так буде пищати, коли я там буду? А, фух. Поки спускаєшся на цьому підйомнику, можна вирішити дуже багато власних справ. Вам що, погано? Ні, я засипаю. Хорошо, я теж засипаю. Я подумав, вам треба подушку тут, знаєте, так, щоб приліг, ковдру, ліг, такий, опа, чайку. Коли з тобою носяться як з малою дитиною, коли ти можеш все сам і говориш про це, але тебе не слухать, бо ти ж лише мале дитя. І що з тебе взяти? У-тю-тю. Це принизливо, це образливо. Мені так не подобається. Інклюзивність для мене – це не тільки доступність, але й можливість вибирати самому, чи потрібна допомога, чи ні. Але юридично мені цього не дозволено. Майкле, часто пишуть нам наші глядачі, що відбувається між чоловіками та жінками і взагалі у міжстатевих стосунках. Слушне питання. Настав час дати на нього відповідь. У Києві презентували футбольний кубок до фіналу Ліги Чемпіонів. Насправді презентували навіть 2 кубка до 2 фіналів – чоловічого та жіночого. І ми запитаємо у нашого експерта Фемініслави Кравченко, чому жіночий кубок виглядає так, ніби на презентацію його везли в метро в годину пік у страшенній тисняві. Фемінясю? Насправді це кубок фемініст, та його корчить від того, що нагороду для жінок називають словом чоловічого роду – кубком, а не кубкинею. Дякую. Цікаво, якої форми буде жіночий м'яч? Може, він буде на вигляд як логотип футбольного клубу «Шахтар»? Майкле, а ти бачив голого Антіна Мухарського? Ні. А я бачила. Він через судову тяганину з колишньою дружиною пішов протестувати під Оболонський суд і зняв труси. Голий босий, роздягнений виконавчою службою, я остаточно роздягнений буду тут. І щоб ви розуміли, що зараз я знімаю труси прямо перед Оболонським судом. Нам залишається тільки гадати, що важче – бути жінкою Антіна Мухарського Чи все ж таки важче бути чоловіком Сніжани Єгорової? Мої діти говорять на русском языке. Так. А мої діти? А у тебе нет детей. Это дом мой и Тобто моих я детей. тут маю розмовляти із своїми дітьми російською мовою? Ну, бажано. Язиком, на котором ты их родил. Дуже це все важко. І не кажи.
У Єгипті засудили 25-річну співачку Шиму за надто відвертий відеокліп. У кліпі артистка знялась у спідньому і надто еротично, на думку судді, їла банан та яблуко. Не знаю, як взагалі можна не еротично їсти банан. Втім, якщо партія «Самопоміч» прийде до влади в Україні, то в нас теж почнуть саджати до в'язниці жінок, що занадто еротично їдять ковбасу в піст. Дональду Трампу закидають неналежну сексуальну поведінку. Випадки, про які заявляють троє жінок, сталися роки, а то й десятиліття тому. Ви не жартуєте? Ми ж про того самого Трампа говоримо, який у прямому ефірі сказав буквально наступне. Якби Іванка не була моєю донькою, я б, напевно, з нею зустрічався. If Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know? Та ні, не міг він залицятися до інших жінок. Наклеп! В адміністрації Трампа від звинувачень відхрещуються. Звинувачувати Трампа у неналежній поведінці все одно, що обзивати Януковича Віктором Федоровичем. В Київській області асфальт поклали прямо у багнюку. Лось, грязь, посмовой грязь. Лось, 21 век. 21 век, Киев, лось. Лось, грязь, посмовой грязь. Так, звичайно, це не асфальт поклали у багнюку. Навіщо відразу розганяти зраду? Мислять позитивно. У Вишневому, посеред вулиці, спецназ облавтодору затримав асфальт і поклав його обличчям прямо в багно. Перемога! Ви спитаєте, до чого тут відносини чоловіків та жінок? Все просто. Асфальт він, багнюка вона. Ну і вони разом лягли десь у Вишневому, намагаючись зачати дорогу. На Тернопільщині нетверезий чоловік вкрав трактор, щоб почистити дорогу від снігу. Пішов до гаража комунального господарства, забрав звідти трактор і гайда вулицями. Там його і застали правоохоронці, повідомили у поліції. Пані Фемініславо, що ви скажете про цього тракториста? Пане Щур, ви знову себе показали шовіністичним кнуром. Звідки ви взяли, що це тракторист, а не трактористка? Пропити обличчя та густі вуса можуть бути і у жінки. І якщо навіть біологічно він в цей момент чоловік, то це не означає, що він не може бути в процесі зміни статі. Він може бути асексуалом, інтерсексуалом, трансгендером чи навіть жінкою, трансвеститом, яка вдягається так, щоб виглядати чоловіком. Коли ви вже почнете дивитися на світ без стереотипів і припините ображати людей. І сьогодні у нашому музичному лайві гурт Very The Jerry з Кривого Рогу. Привіт, Very The Jerry. Майкл. Jerry. Майкл. Привіт, Юра. Скільки часу ви вже існуєте разом? Та десь півроку. Півроку вам? Так. Джері, а як ти потрапив взагалі в цей проект в Україну? Я уже тут в Украине уже 8 лет. Ого! Так, и я жил в город, замечательный город Кривбас, Кривый Рог. Кривый Рог. Да, я там заканчивал свое обучение и... В школі репу? В школе жизни. Окей. Так, Кривий Ріг – це хороша школа життя, погоджуюсь. В школе жизни, и после этого я приехал тут в Киев. Я уже тут в Киев уже 2 года. Як називається стиль, в якому ви пишете пісні, граєте? Мабуть, хип-хоп, ні? Хип-хоп? Я не знаю. Да, это хип-хоп, это new school. Отже, в чому різниця в музиці між old school і new school? Справа в тому, що у old school існує деякий канон, якого треба дотримуватись. А в new school? А в new school ми можемо робити все, що завгодно, жодних перешкод для творчості. А еще я хочу добавить, new school является каждое поколение, потому что где-то 10 лет назад появлялся New School. И, например, когда была Tupac, Jay-Z, все тогда, это было New School для людей. А когда появлялся это T.I., новое поколение рэпа, это New School. Для... Це вже зараз це New School, а Tupac це вже Old School? Да. Окей. А сейчас появляется там много новых рэпер, через там 10 лет, они уже будут Old School. Тобто через 10 років Very The Jerry це вже буде Old School? Думаешь, это будет музику навсегда. Окей, я розумію ваші амбіції. Яку пісню ви сьогодні будете грати? Ми будемо грати музику, яка називається Prayer. Молитва. Prayer. Да. Отже, Very The Jerry, Prayer, слухайте. Дякую. Please never let the evil aim sound mean.
Give my darker side, let my soul be free. Help those who trying to renew my feet. Let my story change, satisfy my needs. Let me see the normal hustle generated, not to waste. Every minute, every hour, domination on my way. I see shower, blessing, favor and His mercy. Lot of job, never put my life on testing. Zdоровья матуси, достатку татусу. Oh, every day I pray, every day I pray to mighty God, not to fade away. Every day I pray, not to lose my way. So my story will be earned, blessing on my way, blessing on my word, day, day. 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 Mighty God, lead me up. Please never forsake me. Sometimes I feel some pressure, pretending like I'm happy. My smile lasts for the minutes. Somebody's try to catch me, and I'm leaving God is stronger. Heavenly Father, please renew my days. Do your wonder work and remove my pain. Make those haters to go down on the knees. Asking for forgiveness to proclaim you are real. From the eastern to the western, I see wonders and His grace. From the northern to the southern, I see it open door we face. I'm the wisdom to achieve it, strength to endure it. Guidance on my action, not to run away from sunset. Take it back to where it started. Hope boy you will make it. Lead me up. Please never forsake me. Sometimes I feel a prayer, pretending like I'm happy. My smile is for the minutes. Somebody's try to catch me. I'm leaving God is stronger. My life is for the reason. Oh God, blessing on my way. Oh God, blessing on my way. Blessing on my way. I say all around the world is trouble, evil people chopping out. Discrimination is global, leaders becoming a monster. Religious thoughts are devised, people divide, crying and killing the vibe. They're not getting the vibe, bed in the sky, flying and dying in why. Give me a reason to smile, so my haters don't sit down with trouble. Gramming the pressure divine, making joyful noise, selling my conduct. Every day I pray, every day I pray to mighty God, not to fade away. Every day I pray, not to lose my way. So my story will be earned, blessing on my way, blessing on my word, day, day. Blessing on my word, day, day. Blessing on my word.